З життя пішов відомий український журналіст і телеведучий Олесь Терещенко. Йому було 43 роки. Торік Олесь повідомив, що хворіє на рак. Він переніс операцію, курс хіміотерапії, мужньо боровся з хворобою до останнього. І от вчора ввечері Олеся Терещенка не стало. Він був заслуженим журналістом України. 97-го року разом з новою командою програми «Після мова» вони створили телевізійну службу новин на телеканалі «1+1». А з січня 2009-го і донині працював ведучим на першому національному телеканалі. Прощання з Олесем відбудеться завтра у перші дня у Свято-Троїцькому Іонському монастирі у Києві.